Вітаю! Час заману на АТР. Сьогодні 14 жовтня і це 595-й день анексії Криму. У Криму триває політичне переслідування учасників мітингу 26 лютого 2014 року. Тоді кримські татари на одну добу втримали територіальну цілісність України. Багатотисячний мітинг під стінами місцевого парламенту не дозволив Верховній Раді Криму ухвалити рішення про референдум щодо приєднання до Росії. Сьогодні у Київському суді Сімферополя розпочалося судове засідання по справі Алі Асанова, якому закидають участь у масових заворушеннях. З 16 квітня Алі Асанова тримають під арештом. Сьогодні суд знову буде розглядати міру запобіжного заходу. У Алі Асанова 4 неповнолітніх дітей, молодшому ще немає місяця, а також батько-інвалід. А в Армянську сьогодні суд переніс розгляд справи по 2 фігурантам справи 3 травня 2014 року над Таїром Смедляєвим та Едемом Османовим на 27 жовтня. Торік, 3 травня, кримські татари прорвали кордон, намагаючись впустити національного лідера Мустафу Джемілєва на півостров. Сегодня уже суд принял решение доставить приводом свидетеля. Потому что этот работник правоохранительных органов, не знаю, как-то им можно, наверное, столько игнорировать решение суда. Наверное, собирают еще какие-то материалы, да, еще что-то. Потому что мы же прекрасно знаем, что и дело 3 мая, и дело 26 февраля – это за уши притянутые судебные дела. Російські силовики залишили у спокої пам'ятник Тарасові Шевченку у Сімферополі. Передають Кримреалії. Зранку пам'ятник Кобзареві оточили поліціянти та люди у цивільному. Впродовж анексії це місце стало символом непокори російській навалі. Вночі проукраїнські активісти поклали до меморіалу Шевченка квіти на честь Дня захисника вітчизни та Дня УПА. Після від'їзду поліції та службовців ФСБ люди скотчем причепили жовті та блакитні гвоздики до пам'ятника Шевченка. У ЄС не мають наміру знімати або послабляти санкції проти Росії, запроваджених через анексію Криму. Євродепутат Ребекка Гармс в інтерв'ю Радіо Свобода повідомила, що на її думку санкції, що були запроваджені у тому числі і через агресію на Донбасі, не можна пом'якшувати до повного виконання Мінських угод. Цьогоріч у червні Євросоюз продовжив економічні санкції, запроваджені щодо Росії до 31 січня 2016 року. Зараз немає мови про те, щоб зняти санкції, запроваджені через Крим. Коли кажуть про послаблення чи зміну санкцій, це стосується економічних санкцій, запроваджених через війну на Донбасі. Крим – це окреме питання. У питанні Донбасу ми маємо санкції, робимо дипломатичні зусилля, маємо Мінські угоди. Ми таким чином намагаємося, і я зараховую себе до тих європейців, які намагаються зробити все для того, щоб покласти край людським смертям. Але водночас дати зрозуміти, що немає воєнного вирішення цього питання. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні 25 днів, як активісти на 3 пропускних пунктах Херсонщини не пускають вантажі до тимчасово анексованого півострова. З 20 вересня учасники блокади разом з добровольчими батальйонами перекрили торгівлю. Український парламент досі не спромігся скасувати закон про вільну економічну зону Крим, який дозволив олігархам заробляти на анексії. П'яний митник проти тверезих міліціянтів. Вночі за керівником Каховської митниці на Херсонщині розпочалася справжня погоня. Він намагався втекти від міліціонерів. Митника затримали. Подробиці знають наші кореспонденти. Позашляхових «Хюндай» учасники блокади Криму, представники правого сектора та міліції зупинили на посту пізно вночі. Машина їхала з боку адмінкордону з Кримом. Учасники блокади відчули запах спиртного. Он сказал, что его зовут Сергей, что он начальник таможни. Больше информации не давал. И ждем ГАИ. ГАИ составляет протокол, забирает его, не забирает, эвакуирует. Вы же понимаете, сейчас хто-то з ким-то почне договарюватися. За кермом водій у вишиванці. При вигляді телекамери ховається та закриває вікна машини. Я говорю, стекло не трогаем.
Представтесь, пожалуйста. Стекло не троем, хорошо? Представтесь, пожалуйста. Спасибо. Побачивши машину ДАІ, водій зовсім вирішив втекти. Втікач далеко від'їхати не зміг. Через кілька кілометрів співробітники ДАІ його наздогнали. Кажуть, він мчав зі швидкістю 200 км на годину. Можно как-то камеру, свет выключить? Водія з ознаками сп'яніння вирішили відвезти до Генічеської районної лікарні на медичний огляд. Вы уже один из, наверное, 20, который хотел моих детей сиротами оставить. Вам не стыдно, Сереж? Или работнику госучреждения все можно? Медогляд проходив за закритими дверима, без телекамер. Вы кем работаете? Я исполняю обязанности начальника таможенного поста. Мытного поста Каховка, запятая, Херсонская мытница, Херсонская с большой буквы. Мытница, ДФС, 3 буквы, большой буквы. Державная фискальная служба Украины. Фамилия, имя, отчество, Степовий Микола Петрович. Затриманий водій стверджував, нічого спиртного не пив. А что пил сегодня? И жидкость, Ну да. ну, компот пил. То есть мы снова говорим, вы не пили. Алкоголь нет. Однак алкотестер показав інший результат. Перший раз 2,2 промілі, другий через 15 хвилин показник став ще вище. Угу. 2,97. Допустима норма всього 0,2 промілі. Огляд показав, сп'яніння втікача перевищує допустиму норму майже в 15 разів. Вы с заключением согласны, нет? Первоначальным, да. А? Первоначальным, да. С каким? Ну, который вот, Ну да. Алкогольное опьянение, что первое, что второе. Одно и то же. я говорю, с первоначальным, да. Ну первоначально 2,22 вот записал. Тут заключение, алкогольное опьянение. Ну, это подпишу, конечно. Вы понимаете, что людей чуть не задавили? Понимаете? Нет, люди под машину заходили. Так они же вас остановили, это пост был. Двери освободите, пожалуйста. Это же... Вже на посту ДАІ на п'яного начальника митного поста Каховки склали адмінпротокол по статті 130 Адміністративного кодексу України, а машину забрали на штрафмайданчик. Остаточне рішення у справі вже винесе суд. Либо же арест, либо лишение водительского удостоверения. Ну а штраф, какую сумму, арест на какой срок? 3400. Арест 7 или 15 суток, вот это я сказать не могу. А лишення прав На год. Водій причини своєї п'яної їзди і спроби наїзду на учасників так і не пояснив. Учасники блокади готують заяву. Хочуть залучення чиновника митної служби до кримінальної відповідальності за наїзд при втечі з блокпосту. Алім Абдулхаїров, Шевкет Наматулаєв, Асан Емінов, Олег Казикін, Заман, АТР. Голова Служби зовнішньої розвідки України оголосив сенсаційні дані щодо кількості зрадників. Віктор Гвоздь навів як приклад Крим після анексії. Більшість розвідників зрадили українську присягу і не покинули півострів на вимогу Києва. 87% українських розвідників в Криму перейшли на бік Росії. Тільки невеликий приклад приведу по Криму. Я очолив розвідку, коли Крим вже був окупований. Тільки 13% особового складу розвідки вийшло з Криму. Вам пояснювати більше нічого не потрібно. Всі інші залишились на тій стороні. Про Донецьк, Луганськ говорити не буду. Британське видавництво Oxford University Press випустило соціально-економічний атлас світу на 2016 рік, на якому Крим є частиною Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє посольство України у Великій Британії.
Посольство України настійно закликає видавничий дім виправити помилку, оскільки такі серйозні помилки можуть погано прославити Oxford University Press, зазначає посольство. Днями відоме французьке видавництво «Ля Рус» так само відокремило Крим від України на атласі світу. Сліди анкаринського теракту ведуть до Сирії. Про це заявив турецький президент Реджеп Ердоган. Світ вже оголосив суботній теракт в Анкарі турецьким 11 вересня. Під час антивоєнного мітингу біля залізничного вокзалу 2 терористи-смертники підірвали себе у натовпі. Теракт забрав життя 97 людей. Понад 200 громадян отримали поранення. Сліди смертників в Анкарі ведуть у Сирію. Президент Туреччини Ердоган заявляє, отримав звіт спецслужб, який вказує, до теракту причетні сирійські бойовики. Від обов'язків також відсторонили 3 високопосадовців. Начальник поліції Анкари, а також голови служб розвідки і безпеки міста передали свої обов'язки заступникам на час слідства, повідомило турецьке міністерство внутрішніх справ. Сьогодні Ердоган відвідав місце трагедії. Напередодні влада Стамбулу заборонила мітинги в пам'ять жертв теракту. Поліція заблокувала марш профспілок та громадських організацій. Акція переросла в сутички. Поліція за наказом згори влаштовує облави на страйкувальників. Навіть 4 людини не можуть зібратися, аби вшанувати жертву теракту. Лише одній людині дозволено це робити. Не дозволили акцію в Анкарі. Поліція розігнала марш опозиції. Не пропустили також ходу до місця трагедії. В знак протесту люди посідали на дорогу. 2 потужні вибухи пролунали біля головного залізничного вокзалу Анкари 10 жовтня. Теракт забрав життя близько 100 людей. Понад 200 поранено. Відповідальний за суботній напад поки не взяв ніхто. Наталка Калінка, Марина Морозова, Заман, АТР. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв отримав нагороду «Народний герой України». Свій орден Джемілєв отримав з рук екс-президента Грузії та губернатора Одещини Міхеїла Саакашвілі. «Народний герой України» – не державна нагорода, яку заснували цього року. А лідер кримських комуністів танцював хайтарму. Леонід Грач із соратниками відвідав весілля Ельдара Кайбулаєва. Хлопець став стипендіатом політичної партії «Комуністи Росії». Грач побажав новій родині разом піднятися на священну для кримських татар гору Чатирдах і з висоти побаченого зрозуміти свою міру відповідальності, сказано в офіційному повідомленні кримських комуністів. Світлини з кримсько-татарського весілля комуністи виклали на своїй інтернет-сторінці. Солідне поповнення. У сім'ї Халілових з Судака сьогодні потрійне свято. Ільвер і Ельвіра стали батьками трійні. 2 дівчинки та хлопчик народилися міцними та здоровими. Наші кореспонденти вже навідались до багатодітної матусі. Софіє, Едіє та Емір. Такі імена обрали Ельвіра і Ельвіра для своїх малюків. Поки багатодітна мама приходить до тями, новонароджені солодко сплять. Хорошо себя чувствую, отхожу от наркоза потихонечку. Ощущения разные вообще. Радость, неожиданно, да, что тройня будет вообще. Да, до сегодняшнего дня не вірилось вообще, ні отцу, ні мені. За словами лікарів, багатоплідна вагітність протікає складно і пов'язана з безліччю ризиків. Незважаючи на це, малюки Халілови народилися міцними і здоровими. Поява на світ трійні – явище досить рідкісне. І хоч в роду Ельвіра і Ельвіри є двійнята, вони ніяк не очікували у своїй родині трійню. Як узнали, сразу такі, нічого себе, так. В шоке были все. Ощущения, мы очень счастливы. Вот. Мы, очень ждали этого момента. Хочу поблагодарить, очень благодарны Симферопольскому перинатальному центру. Трійнята – не перші діти сім'ї Халілових. У Ельвіра та Ельвіри є 4-річний син. Але на цьому сімейна пара не зупиняється. За словами глави сімейства, якщо Аллах пошле їм ще більше дітей, вони будуть тільки раді. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Курцітов о 19:30. Залишайтеся з АТР.